7 липня 2007 року – офіційна дата початку будівництва злітно-посадкової смуги Донецького аеропорту. Для масштабних робіт був навіть збудований найбільший в Європі мобільний комплекс для виробництва бетону. Потужність кожної з його 4 установок – 150 кубометрів бетону на годину. За 4 роки для створення злітно-посадкової смуги було укладено 650 тисяч кубів бетону і 700 тонн арматури. Загальна площа, на якій проводилися роботи – 270 гектарів. Нова взлітно-посадкова смуга відповідає найсучаснішим світовим стандартам. Вона здатна приймати всі види літаків, серед яких і Boeing 747. Тим, хто чекав на урочисте відкриття нової смуги, вдалося побачити потужність українського літакобудування. Ан-225 спеціально довго і низько заходив на посадку. Найбільший у світі літак, привітно помахавши крилами, нарешті приземлився. Полоса, мабуть, шаг дуже великий для розвитку України. І ми будемо сподіватися, що це не тільки в Донецьку буде, але й мрії будемо відкривати і в інших містах. Віце-прем'єр-міністр України, міністр інфраструктури Борис Колесніков урочисто відкрив нову, найсучаснішу злітно-посадкову смугу. На своїй прес-конференції Борис Колесніков заявив, що будівництво полоси не було заплановано до Євро-2012. Воно, скоріше, стало доречним. При повному завершенні будівництва міжнародного аеропорту Донецьк можливості для його розвитку величезні. В термінал заложено можливості 5 мільйонів пасажирів. Термінал буде мати 5 телескопічних трапів і дозволить, я вже сказав, 5 мільйонів пасажирів приймати і відправляти. Вокруг аэропорта будет развиваться зона, мы планируем выставочный центр построить сверхсовременный, мультимедиа-центр и бизнес-город целый. Вже цього четверга на нову смугу приземляться літаки міжнародних авіарейсів. До відкриття нової смуги можливості у Донецька розвивати далекосмугову авіацію не було. Такий літак, як «Мрія», повністю завантажений, має гальмівний шлях від 3 до 3,5 кілометрів. Нова смуга – 4 кілометри. Першою на нову смугу «Мрія» приземлилася не випадково. Важливо було дізнатися, чи зможе такий важкий літак з розмахом крил у 88 метрів сісти на смугу шириною у 75 метрів. Борис Колесніков літак, принаймні, разом з пресою не оглядав. Проте відповів на всі питання журналістів. Для туристів треба до 2012 року збудувати розгалужену інфраструктуру і намагатися не шокувати їх місцевими дорогами. Все дороги Украины будут ремонтироваться. В Украине, на всякий случай, почти 170 тысяч магистральных дорог. Из них 50 будет национального и международного уровня, 120 будут переданы областям соответствующим финансированием. Можливо, за кілька років у Донецьку поновлять будівництво метрополітену. Щоправда, Борис Вікторович розкритикував ідею будівництва 65 кілометрів підземного метро. Вже пройшли переговори з розробниками дубайського наземного метрополітену. Года півтора уйде на проєктування. Всі надземні ветки в 6-7 разів дешевле, ніж підземні. Запланували 50 кілометрів, така цифра буде вказана в технічному заданні. Ну, Дубай построїв 60 кілометрів за 5 років. Я сподіваюся, що українські компанії мають високу репутацію, інженеринг візьмемо, звісно, западний, і метро стане осуществимим. Як швидко, залежить тільки від фінансових можливостей. Борис Вікторович пообіцяв, що у 2019 році до 150-річчя Донецька місту зроблять екстравагантний подарунок, який, можливо, в майбутньому стане одним з його символів. А поки запросив всіх журналістів літати зі столиці Донбасу до різних місць з нової смуги, вартість якої складає 225 мільйонів доларів.